Пане Ігоре, я всім розповідаю, яка в нас гарна комунікація по пошті, і людям зараз дуже важлива увага. Знаю, що ви точно реагуєте. Зараз в великих хуторах Шевченківської громади, це Купінський район, Харківщина, тут була Укрпошта, відділення закрили. І послуги надаються мобільними поштами, але от люди якраз на зустрічі. Але проблема в тому, люди не розуміють, чому, якщо цю чугуїв рядом і швидше посилки доходили, але зараз їм передають аж в Балаклію, а потім з Балаклії сюди все їде, і це затягує процес. Ну, питання перше, чи можливо відновити тут відділення? А якщо неможливо, то чому? Да? І друге, чи можливо змінити логістику? Іноді може запитати, чому аж на самий верх ми звертаємось. Ну, ми зверху також приїхали, да? Тому ми з вами, як керівник з керівником, можемо поспілкуватися. Але тут не важливо. Важливо те, що ви зараз, прямо зараз, я знаю, точно відповісте людям, і вони почують від самого керівника. Дякую. Слава Україні. Вітаю всіх. Дякую за запитання. По відділенню одразу не скажу, бо це, звісно, залежить від обсягів. Чим більше обсягів, тим, звісно, більше шансів, що стаціонарне відділення буде відновлене. До речі, мобільне відділення вже їздять з касовими апаратами, і ми сподіваємося, що вони перейдуть комп'ютерний режим вже на початку наступного року, десь до кінця першого кварталу. Що стосується посилок, вони однозначно будуть пришвидшені по Харківщині. Ми чекаємо на введення нового сортувального об'єкта в Харкові, і тоді всі маршрути будуть переглянуті. Я не обіцяю цього прямо зараз. Планово ми маємо ввести його в експлуатацію десь до кінця січня, початку лютого, і з того часу всі посилки по Харківській області будуть, ну, по суті, проходять протягом дня. Тому дуже прошу трохи зачекати, але обіцяю, що вже все на виході, маємо соблюсти всі відповідні безпекові процедури, але, знову ж таки, швидкість посилок по Харківщині буде значно покращена. Додатково повідомимо. Дякую всім. Працюємо на Харківщині, і одна з проблем, яка турбувала людей, особливо в селах, це те, що посилки вести дуже довго пішли до людей або від людей. Звернувся до Ігоря Смілянського і разом з людьми. Дякую пану Ігорю, що швидко дуже відреагували. По-перше, відповіли людям. Це вдвічі приємно, особливо людям від першої особи Укрпошти почути, що ви з ними. А по-друге, про те, що ви реально перейнялися цією проблематикою і пришвидшуєте встановлення сортувального відділення. І, як ви сказали, що мешканці Харківщини будуть протягом однієї доби отримувати ці перекази, листи